З 6 лютого в Україні діє новий закон про посилення захисту прав дитини на належне утримання. Головне нововведення Мін'юсту – посилення відповідальності. Дніпропетровська область лідирує в Україні за кількістю злісних неплатників аліментів. Правоохоронці та представники виконавчої служби області кажуть, нові обмеження, як-то заборона на виїзд за кордон, на використання зброї, на полювання, на керування авто і примусові громадські роботи відносно боржників, уже діють, але і знання про них помітно впливає на людей. Кількість виконавчих документів щодо несплати аліментів у 2018 році суттєво зменшилася. У цей період 2017-го проваджень було близько 77 тисяч, то в цьому трохи більше 61 тисячі. На сьогоднішній день складено 2300 протоколів про вчинення такого адмінправопорушення і направлення на суспільно-корисні роботи. Є вже перші рішення судів. Чотирьох боржників було засуджено до громадських робіт на 120 годин. То, що привлекати тепер проведення громадських робіт, це для нас теж плюс, тому що ми бачимо, як з'явився государством создан рычаг определенного воздействия, который способствует тому, чтобы лица выполняли свой родительский долг, да, по воспитанию детей, по уплате алиментов. Якщо у тебе є заборгованість за останні 5 років, хоч ти зараз заплатив за останній місяць, це не має значення. Поки ти не покриєш заборгованість сукупно за весь період і вона не стане меншою 6 місяців, то ти є клієнтом наших всіх цих нових санкцій.